Всім привіт! Ви знаходитеся на подкасті про бейкері. Я Денис Суховій, ведучий. Тут ми спілкуємося про хліб, ми говоримо про пекарню, про пекарів, про всіх людей, які так чи інакше дотичні до цієї професії. І перед тим, як почати своє оповідання, свою доповідь, я просив би вас поширити мої записи, тому що останнім часом я почав вести подкасти українською мовою і трохи впала кількість прослухувань. От я не думаю, що це тому, що моя тема така вже вузько-нішова. Я думаю, що ця тема цікава, і людей, які цікавляться цією професією або взагалі різними професіями, їх немало. От на Ютубі я веду російськомовний контент, а ось в подкастах вирішив вести український. Перші мої подкасти, вони були російською мовою, і зараз по статистиці я бачу, що прослуховування моїх подкастів впали стосовно російської території з 25% до, здається, зараз 12%. От, але самих українців слухати більше мене не стало. Тож поширюйте або в своїх соціальних мережах посилання на мій подкаст, або просто переходьте, слухайте, радьте, от, буду вам дуже вдячний. Також в подкастах є там зірочки, клацайте на ті зірочки, вони допомагають моєму подкасту краще розходитися і його бачать більше людей. Хто такий пекар? Це людина, яка працює в пекарні, от, не більше і не менше. Вона працює у пекарні, випікає хліб, і пекар – це професія. Можна назвати роботою, можна назвати працею, як вам більше підходить, як вам подобається. І в цю професію може прийти будь-хто. Думаю, що досить таких неоднозначних займенників. І якщо б не хліб, який робив людей людьми, то пекар, як виконавець цього ритуалу, він був би не такою важливою персоною. До того, як стати землеробцями, люди вони були мисливцями, вони були практично дикунами. І зараз ті, хто хоче крові, вони жадають вбивств, захоплень, те, що ми бачимо зараз довкола нас. Вони швидко спустошують землю і не несуть нічого корисного. От споживацьке відношення до світу. Так от, тільки мені, дайте тільки мені. Але хлібороб, він думає наперед. І він переймається, щоб пшениця виросла, і щоб його плем'я не голодувало, щоб були запаси їжі, і навіть не тільки на прожитковий мінімум, а навіть щоб лишився матеріал на посівну. Тобто така людина думає на перспективу. І тому тільки людина, яка має знання, вона, щоб принести їх від зерна до хліба, може вважатися культурною ця людина. От коли я вирішив піти з пекарні свого часу, у мене був, ну, так би мовити, один досвід, ну, такий однолінійний. Це був початок 12-го року. Я вирішив перейти в іншу пекарню. Мені запропонували роботу через там підставних осіб, і я спробував. І думав, що якщо вже в мене не вийде, то я міг би піти на якісь інші вільні хліби, припустимо, займатися татуюванням. Я вже казав там в минулому подкасті, що я займався татухами, що трошки вмів малювати, і це мені, ну, власне, допомагало. От. І я пішов на один день в цю кондитерську, вона називалась «Каліна». Вона була або є розташована на вулиці Московській, десь там поблизу Арсенальної, в Києві. Власник або ж хтось, про кого я думав, що він власник, він хотів там запустити хліб. Я спробував зробити там проработку. От в ході цієї проработки я зрозумів кілька речей. От перше, я не працював на іншій сировині. На Волконському користувалось багато міксів в роботі. От, і я не знав, як їх замінити. От ці мікси, вони покращували, поліпшували, хліб виглядав краще, він був більш пористим, він зберігався краще. От, а тут цих міксів не було цього запаху притаманного тим хлібам, з яким я мав справу раніше. І вдруге, я не впорався з чужим обладнанням. От, подова піч тут, в цій Калині, вона мала металевий под, що для мене, в принципі, було дико. А також вона не була під'єднана до води, вона не давала пари.
От не було парозволожень, і це було теж для хліба проблемою. От власник, який пробував мій хліб, він сказав, що там була затверда скоринка, себто він був трохи пересушений. І, коротше, йому не сподобалося, а я, власне, облажався. Я повернувся в свою пекарню і продовжив там працювати. От пасхальний період, це був там десь приблизно пасхальний період, він проходив дуже активно. І ми завчасно випікали дуже багато пасхальної продукції і заморожували її. За пасхальний період ми виготовляли приблизно 20 тисяч виробів або близько того. Вадік завжди брав участь в замісах і різні такі організаційні роботи. Треба сказати, що його ніхто не сприймав серйозно. От він міг підійти до замісу і долити туди води, як колись робили французи. Він робився з таким діловим видом, от, що він знає, що робить. І потім тісто розлазилося як гімно, а він пів пляшки горілки виливав у пасхальне тісто, себто там майже за рецептурою, а потім дудлив з горла ще кілька ковтків і виливав решту в тісто. Така в нього була церемонія. От, потім він ходив, вирячивши очі свої червоні. І, до речі, колись ще ми, коли почали працювати в 2006 році, Вадік завжди, коли йшов на перекур, а ми працювали ж в нічну зміну, він брав ключі від кондитерської, заводив мене туди і таким широким жестом показував на батарею елітного алкоголю. Там різні лікери, водки, абсолют. Ну, то взагалі для мене, для сільського хлопця, я таку батарею міг бачити тільки десь по телевізору. А тут ось вона, я міг спробувати будь-що. Він бухав постійно. От, а я кілька разів пробував бухнути з ним, але просто фізично не вивіз. І от реально, ви не знаєте, що таке зміна під шофе, біля розпеченої печі, тебе просто сушить, нудить. Сил немає, ти падаєш, там ще до третьої ночі можна вивезти, але потім четвертої до шостої ти просто ходиш ніби прокажений. Якби що й сказати, мені до Вадіка в алкогольному загартуванні було ще тягнутися і тягнутися. В пекарні було кілька таких визначних пияцтв. Мало того, що Вадік робив це перманентно, але не перегибаючи палицю, то раз вони набухалися, там працювали у нас Таня і Калян. Це була така зміна. Танька, вона взагалі була слабка на алко. Це був такий у нас тихий алкаш. Є такі люди, вони тривалий час працюють поруч, і ти навіть не думаєш, і не думав би ніколи, що вони хронічні алкаші. Але це, знаєте, як бомба така уповільненої дії. І Танька час від часу розв'язувалася і роздавала гімна. От Каляну, крім того, що він любив там десь принаркоманити, що я про нього чув, ну і кілька разів спостерігав сам на зміні, от алкоголь він любив теж. І якось вони разом накидалися прямо в пекарні в кінці зміни. Я не знаю, це була не моя зміна, я про це все дізнався тільки з пересказів. І Вадік добряче навернув з ними і, натягнувши на свою червону лисину ковбойського капелюха, с'їбав. А пекарям стало мало, і вони побігли ще на Басарабку в Біллу, ще за пляшкою заодно. І, як я вже згадував, то двері пекарні, вони були скляні і виходили в гостинну зону, аж під наше кафе. А там магазин був, далі кафе, і на першому поверсі, себто п'ятизіркового готелю, прогулювалися там дами з собачками, такі мужики з товстими гаманцями, мажорчики, тьолки з надувними губами. І аж ось двері пекарні відкриваються, і укокошена зміна випадає звідти. От Коля там ішов взагалі тримаючись руками за стіну і ніби попав у двері навіть. От, а Танька впала на чотири кості прямо перед магазином, перед нашим входом в магазин на підлогу. І з характерним плюхкотінням з неї там випадало. От, щось випадало. Над пекарями потім був товариський суд. Там всі були в шоці. Керівництво готелю написало скаргу на керівництво нашої пекарні, що це у вас там за люди, що вони роблять. От і був такий, да, товариський суд. Наш директор Ден, не знаю, як він взагалі управляв компанією, і на його місці я б їх вигнав ще тоді, там просто з позором, по статті, не знаю, з максимальною просто шкодою вигнав би їх. А він, типу, суд, там робити, щось там, стурбованість.
Коротше, їх оштрафували на півокладу і лишили. Але Вадік все одно знаходив можливість вмикнути писка. Так от, була Пасха, пасхальний період. Вадік, як завжди, вже бовкнув. І мене, особливо останнім часом, він дратував так, що просто складно знайти якісь порівняння. От, я від того і шукав іншу роботу, тому що він мене задовбав, і мені було просто реально так некомфортно працювати, що я вже просто не витримав. І ми з моїм другим Ігорем, який, до речі, має власну пекарню зараз, він крутий чувак, працює у Харкові, і навіть лишався там, коли під цими всіми бомбардуваннями він все це вивозив, я йому писав, спілкувався там, ну, правда, в двох-трьох словах, він сказав, що все нормально, вони вивезли, їм печуть хліб далі. Так от, ми з Ігорем, ми кепкували з цього приводу, і я запропонував записати, зробити такий аудіозапис, як Вадік спілкується з нами в цеху. От, у нас був кладовщик, який складав паски в коробки, маленький такий Сашко. От, реально був маленького зросту, але такий категорошко, такий широкий в плечах. І в нього був, ну, дуже тонкий такий голос, такий дуже тонкий. От, і Вадік вирішив, що Сашко щось робить не так. Далі я вам пропоную ось на кілька секунд послухати запис, як з нами спілкувався шеф. Спасибо мне, какого хера ты сюда лезешь, блядь? Саша, делай тупую работу, которую я прошу тебя делать, и все. Я не буду тебя трогать, не буду доебываться к тебе. Охуеть, блядь. Молодцы, блядь, хотите, блядь, бал нахуй. Пидорасы, блядь. Вот так ось, я взял цей запис. І вирішив залити його на пошту. Тобто я залив його на пошту, я оцифрував, там нарізав, як треба, підтягнув якийсь звучок і відправив усім директорам. От, дружина сказала мені, що квартира у нас є, себто у нас, це у неї. От, платити ренту за неї не треба, тож якось протримаємося, якщо мене звільнять, ну, тобто в цьому разі. От, я зробив оцей останній ривок. Я натис кнопку «Відправити», і ліг спати. В адресну строчку додав усіх директорів, тобто там і грос директорів, і тих, хто поменше, і директора з персоналу, і директора, директора над директором, взагалі всім. От і ліг спати. Наступного дня от мене викликав директор з персоналу. Вадіка без пояснень просто відсторонили від роботи. І HR, це директор з персоналу, вона зустрілася зі мною і сказала, що я вчинив правильно, що Вадіка, що варто зробити було ще раніше, його виженуть. А ось в пекарні лишаються тільки Женя, що був тоді під Вадіком, і я. Це, в принципі, ті, хто теоретично міг прийняти владу. Тому що концепція самої пекарні, вона була в тому, що там мав бути шеф, хтось головний, хто відповідає за цей блок. Бо це не просто там полтора пекаря. Це штат 26 осіб, от, за якими треба було за всіми ходити, збирати підписи. Ну, там дуже багато такої кропіткої роботи, яку я потім все ж таки виконував. Так от, я був сушеф на той час, і Женя був сушеф теж. От, об'єктивно кажучи, він був набагато професійнішим за мене. От, але у нього була така хитрість, такий отой внутрішній хробачок, за якого його минулого разу вигнав з пекарні Алан. І у нього цей хробачок, він постійно просився наверх, назовні. От. Женя, побачивши, що я не дотягую до того рівня, він почав набивати собі ціну. Тобто він собі 100% так розумів, що його будуть просити стати шефом в цій пекарні. Не він попроситься сам, а його будуть просити. От. І він не хотів робити караваї, він не хотів вести там різні чек-листи, ну, тобто такою займатися менеджерською роботою. Це було йому неприємно. Тобто він собі сам визначив свої посадові інструкції, от, і надиктовував їх директору, казав, що він буде робити, що він не буде робити. От. Ну і ще він хотів, щоб зміни, от у нас було там 4 зміни, вони працювали таким чином, як йому було зручніше. От. Він не хотів відповідати за недостачі на складі, там, за ще щось, там, я вже не пам'ятаю.
Але сам по собі він був таким досить харизматичним і компанійським. Його реально всі любили, підтримували. І коли Женя йшов на перекур, всі робили каву і бігли за ним слідом, так як курчата за квочкою. А я почав братися за караваї. От я почав робити декор на всі торгові точки, на всі мережі, там, здається, було 15 магазинів. От я обігав весь Київ і зробив ключ до холодильника і склада. Почав вести залишки проблемних продуктів, звітувати перед директором виробничим, показувати, що не так, чому не так. Якось висвічувати події в пекарні. Та Женя не хотів працювати з 1С, а мені подобалося. Я навчився працювати якраз таки в той час, працювати з Excel, з 1С. Я шукав різні ідеї. Ну, тобто, в принципі, я так би мовити, рвав. От. І мені дуже хотілося дійти до кінця і отримати цю посаду. І це не була якась така амбіція, що я там маю кимось бути. По-перше, це був такий, типу, комплекс. Тобто я був причетний до того, що вигнали шефа. От, за мене, виходить, його вигнали, я тоді думав. І мені треба довести всім, що я, ну, вартий цих змін. Що ці зміни відбулися не просто так. Що те, що я говорив директору, що там Вадик поганий і в пекарні може бути краще, щоб це було правдою. Нам дали умовних півроку, щоб ми розкрили себе, і одного з нас мали вибрати на шефство поставити. З Москви потім приїхав Фабріс, тобто з другого Волконського, наш шеф-пекар, от, і сказав, що ми маємо пройти такий певний екзамен. Дав нам завдання зробити, я не пам'ятаю, там якісь були листкові вироби, круасани, даніші, от кілька якихось хлібних виробів, потім щось треба було зробити на власний розсуд, зробити якісь ідеї, тобто якесь таке, щось своє. От. Ну і ми заморочилися цими питаннями. В принципі, відверто кажучи, по листкових виробах я взагалі облажався, тому що я дуже мало працював з листковим тістом. Тобто сказати, там я з ним працював, мабуть, 5% із 100. Тобто в основному я працював з хлібом. От, і досить непогано знав пекарню. Але круасани, пекарня замішувала тільки тісто, і вона вже випікала самі вироби, самі круасани безпосередньо, займалися розстойкою. А інший цех листкових виробів, він був при кондитерці, і там була тісторозкатна машина, всі ці шокери, от, вони там накатували слойку. От, а Женя до цього працював кілька років на компанії, вони там, це якась була не українська компанія, там Dolce, здається, щось таке. Вони там валили круасани, я не знаю, куди там, на імпорт, не на імпорт, але щось вони там робили. Тобто з листковим тістом вони працювали, я ж ніколи. От, і я переморозив свій кусок тіста, його розірвало під валами. От, ну, звісно, там здав якусь роботу, і Фабріс на неї подивився, але, як мені потім переказували, Фабріс сказав директору, от, Дені, це типу я, Дені, от, Дені – це стажер. От. Тобто він мене визнав взагалі стажером, він не визнав мене шефом, і тільки от керівництво, завдяки моєму керівництву, завдяки тому, що я для них був більш такою білою конячкою, а Женя більш такою темною конячкою, то вони поставили, так би мовити, на царство мене. І завдяки тому, що я навалив до того часу на себе купу менеджерських обов'язків, у грудні 2012 року мене офіційно перевели в статус шефа, у мене є належний запис в трудовій книжці. І далі мене чекала моя маленька війна. Це була низка саботажів і довгий рік, поки я налаштовував пекарню під себе. Що я хотів сказати в цьому подкасті, що не завжди важливо бути до кінця професіоналом, тому що професіоналом може бути, ну, в принципі, будь-яка людина. Але не в будь-якої людини є задатки або управлінця, або менеджера, або людини, яка хоче розвиватися. І моє керівництво, воно було раніше працювало в Макдональдсі. Тобто це дуже такий відбірний менеджерський склад, який перейшов потім на Волконський, і після чого Волконський почав, у нього ніби друге життя запрацювало. Бо до цього штату, до цих
якби таких великих менеджерів були інші. Там одного директора його змінили, потім той сам звільнився, того вигнали, того ще. Ну, коротше, там була череда цих директорів, і вони були такі, якби, типу, виконуючі обов'язки. Вони працювати не вміли від слова взагалі. От, і компанія так, власне, там бовталась. От, а з'явився цей менеджмент, і компанія почала підійматись. От, і мене ці менеджери, мене ці директори, вони визнали мене кращим, що я переважав над якостями Жені, хоча Женя видав класну вітрину, він сказав все чітко ок, але як управленець над ними, як шеф над всією пекарнею, його не визнали. Да, він зробив класну роботу, він її здав на п'ятерку, ок. Але менеджером до того часу зарекомендував себе я. Тобто, якщо у вас схожі якісь проекти, якщо ви дивитесь, що одна людина вміє працювати, а друга управляти, то, можливо, їх треба або розділити, або цій людині, яка управляє, надати трохи більше повноважень, якось його вкладати в його розвиток. Тому що потенційно ця людина може бути вашим партнером. І в подальшому я в Волконський вклав дуже багато часу. Так, я просто зроблю невеликий анонс. От, пропрацював шефом там 4,5 роки, і всі ті проекти, які зараз я веду, а це магазин пекарського обладнання, яким я не дуже, правда, займаюсь, тому що в мене не вистачає часу, це школа пекарів, це різні конкурси, яких я провів 5 в Україні, розвиток ремісничої пекарні, там, можливо, пекарні на дровах, там розгляд різних форматів. Я писав на це все такі, як би мовити, подання, чи це не подання, пропозиції до свого директора, щоб їх розглянули як маркетингову стратегію для того, щоб Волконський став не просто якоюсь пекарнею, а щоб там з'явився кубок Волконського, що Волконський має там якусь суперкомпетенцію. От цього ніхто не хотів робити, і, власне, це все вилилось потім в мої особисті проекти. Дякую, що були зі мною на подкасті. Не забувайте ставити лайки, не забувайте переходити на інші мої канали, долучайтесь до Telegram обов'язково. Я там роблю невеликі такі нариси про сьогодення, про те, як ми йдемо, як ми працюємо, як у нас все відбувається. Ставте питання, будемо спілкуватися. Я роблю цей подкаст українською для вас. Дуже було приємно. Au revoir.